350 гривень за одну пару – це дитячі чобітки відомого американського бренду Box. В локі всього є 25 пар різних моделей та розмірів на липучках. Випаровують біт, зберігаючи ваші ніжки сухими. Вони стають такою водонепроникні, з такими класними візерунками. Вони м'якенькі, тепленькі, не промокають, з класними підошвами, не залишають слідів, є темного кольору для хлопчиків та для дівчаток. Розміри від 20 до 26, ціна лоту 8750 гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.